Україна буде стимулювати розвиток космічної галузі за рахунок внутрішніх замовлень. Про це заявив прем'єр Микола Азаров під час поїздки на підприємство «Київприлад». За словами Азарова, гроші на це передбачені державною програмою активізації економічного розвитку. Також прем'єр-міністр заявив, що попри нещодавню аварію ракети «Зеніт» під час запуску, космічна галузь України повинна відстоювати свої позиції на міжнародних ринках. Надо сводить сбои к минимуму. Надо доказывать, что процент отказов нашей техники минимальный. По сравнению с конкурентами у нас более надежная техника. А на переговорах с нашими партнерами, конечно, мы будем вот эти позиции отстаивать.